Давай! Давай! Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вона перевертається. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33! Максимальное количество жонглирований 50-килограммовой гирей. 33 жонглирования, Влад. Новый мировой рекорд. Поздравления. Очень тяжело дышит, Влад.